Херсон надалі потерпає від ворожих атак російських снарядів і ракет. Там продовжують палати житлові будинки. Також рашисти продовжують перешкоджати евакуації людей з підтоплених районів. Головний рабин України Осман Моше Реуен потрапив під обстріл у Херсоні. Пливли за людьми і дивом вижили, написав він у соцмережах. Далі почуємо пряму мову. Любі друзі, ми щойно прибули з човном на спеціальному авто, щоб забрати людей з усієї тієї ріки. Сюда.